Україна без транзиту. З одного боку, Північний потік-2, який буде напряму постачати блакитне паливо до Німеччини. А тепер ще й Угорщина домовилась з Росією про постачання газу в обхід України. Секретні матеріали міжнародного газового скандалу. Аналізуємо факти і події, як в Україні відбирають статус транзитної країни. Новина із угорського Будапешту здійснила справжній переполох у владних кабінетах українського Києва. Учора в Угорщині відбулося підписання угоди між енергетичною групою МВМ та російським «Газпромом» на постачання блакитного палива. Особливість контракту в тому, що 4,5 мільярда кубометрів газу на рік росіяни постачатимуть в обхід України, використовуючи два маршрути – один через Сербію, інший через Австрію. На таку угоду миттєво зреагували в українському Міністерстві закордонних справ. Вважаємо це виключно політичним, економічно необґрунтованим рішенням, прийнятим на догоду Кремлю та на шкоду національним інтересам України. Обурення МЗС полягає в тому, що російський газ постачатимуть до Угорщини не через наш газопровід, а в обхід. Це удар, і ми будемо відповідати на нього відповідно, тому що тут не повинно бути ніякого жалю і ніяких співчуттів. Який саме буде удар у відповідь, міністр Кулеба не конкретизував. Водночас його угорський колега заявив, що Україні не варто втручатися у газові справи Угорщини. Споживання газу не знизиться, і роль «Газпрому» також не зменшиться. Політичними заявами будинки не обігрієш. І справа тут, можливо, не лише в надблизьких стосунках Угорщини та Росії. Чого лише варте схвалення Будапештом вакцини «Супутник V»? Останній місяць ціна на газ на європейських ринках продовжує рости угору. Сьогодні цей показник досяг $1000 за тисячу кубів. Цікаво, що про постачання газу до Угорщини в обхід України було відомо давно. Цього літа у Сербії заявили про добудову Балканського потоку, яким Росія може постачати газ через Туреччину в обхід України. До речі, повністю добудовано і Північний потік-2, через який Росія зможе постачати газ напряму до Німеччини. Позиція урядовців у небажанні ділитися транзитом можна зрозуміти. Транспортування російського газу територією України до ЄС щороку приносить бюджет $3 мільярди, що складає 2% ВВП. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше. Розповідаємо чесно. Не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.